Синичина комора. Осінь прийшла, холод та дощі принесла, поховалися жуки-павуки, а насіння й ягоди ось-ось снігом засипле. Час мешканцям лісу запаси на зиму робити, про себе подбати. Кожен запасає по-своєму. Ведмідь за осінь сала під шкурою наростив, усю зиму спатиме без турбот. Бурундук насіння із соняшників налущив, склав у підземну комору. Білка-вивірка гриби по сучках навішала, на зиму насушила. Кедрівка горішки кедрові у мох заховала, стануть у нагоді зимою голодною. Летяга вільхові та березові сережки до свого дупла натягала. Водяний щур картоплі з городу натягав, у свою нору заховав. Хом'як із поля наносив вівса та гороху, доверху комору свою набив. Сам поруч спить, припаси стереже. Тільки синичка не для себе одної, а для всіх на зиму запасла. Жуків-павуків, насіння зернятка в усі щілини заховала. Хто знайде взимку, той нехай і пригощається. На всіх запасів вистачить. Ще й в синичці залишиться.